В Україні пандемія йде на спад. Це вкотре демонструє, що адаптивний карантин, вакцинація та серйозне ставлення громадян до епідемічних обмежень дали свої плоди. Наразі вся територія нашої країни залишається в зеленій зоні. Ми дізналися, чи видихнули мукачівці з полегшенням, чи залишаються пильними. Пандемія COVID-19 змінила життя цілого світу. Люди вчилися жити по-новому. Але що ж було легше – увійти в карантин чи виходити з нього? Чи зник коронавірус, чи просто зменшилась захворюваність? Ми поцікавились, як живеться мукачівцям у зеленій зоні. Я вважаю, що спав. І люди вже можуть спокійно йти по магазинах, по ринках і купувати для себе їжу і так далі. Но вважаю, вже як вакцину прийняли, і вже люди мають надіжні ходити, сміливіші, розумієте, щеплення. І все, я вважаю, вже такої хвороти, як коронавіруса, вже не є, він вже пропав. Не можна сказати, що вона спала, але вже йде тенденція для того, що ситуація поліпшується. Ну, трошки він притих, цей вірус, а потім стане холодніше, і люди знову стануть хворіти. Бачите, я в масці ходжу, бо боюся. Послаблюють карантини, люди вільніше себе почувають. І мені кажеться, що так. Ну, я слухаю сводки, так що мені кажеться, що спадає. Попри те, що мукачівці почувають себе вільніше і потроху повертаються до нормального життя, маски в місцях скупчення люди все ж надягають. Кажуть, це стало вже звичкою. Я маску не ношу. Раніше я ходив, бо указ зверху, що треба, навіть не запускали в продуктові магазини, навіть на ринку. Коли йду в автобусі, де таке скупчення населення, я беру маску. Ну, та, звісно, маску ще носимо. Незважаючи на перехід у зелену зону епідемічної небезпеки, жителі міста над Латорицею залишаються пильними, дотримуються дистанції та турбуються не лише про своє здоров'я, а й здоров'я всіх навколо. Тож будьте обачні та пам'ятайте, хвороба може повернутися будь-коли.